Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті. Кумасю! Гау! Вчора бачили, що ви в лікарню ходили. Може, з'їли щось не те? А чи не захворіли? Ой, біда! Лиш вам скажу, кумо, по секрету. Приписали лікарі сідать на дієту. Ха, і що ж то в біса за дієта? І це ж треба вміти якось так на неї всістись, щоб не роздавити. Ні, кумасю, от, наприклад, п'ємо з вами чарку. Потім я беру ковбаску, холодець і шкварку. А я? А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. От що воно означає на дієту сісти. А чи не можу я відразу аж на дві усістись? Бо з одної я дієти можу і не наїстись. Сон – найкраща є дієта. Якраз для нас з вами. От я вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками. Я теж, поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі. Оту їжу всього ж пів хвилини у роті тримаєш. Потім целюліт і стегон, все життя зганяєш. Люди добрі, а чи не могли б ви часом порадоньку дати, що би нам таке є з'їсти, аби похудати? Бо як бачите, ми з кумою жінки дебеленькі. І об'єми, і вагу маєм чималеньку. Що? Так, досить, кумо, нам з тобою мучним запихатись. Он, кажуть, модньо за здорове харчування братись. Будемо їсти ми з тобою здорові котлети. Ой, як мені до вподоби здорова дієта! Для здорової дієти знайшовся і лікар-дієтолог. За чималі гроші обіцяв зробити нам фігури хороші. Присовітував дієту японської мами. Їсти курячий бульйон двома палочками. На сніданок жуємо паростки пшениці. Буряковий сік п'ємо, наче дві телиці. До обіду, як вовчиці, бігаємо голодні. І мріємо, які ж ми будемо худенькі та модні. На обід нам приписав з кульбаби салати. І сказав, після обіду, боронь Боже, спати. Яке спати? Ми з голоду клацаємо зубами. І мріємо про варенички. І миску з вергунами. А ввечері замість каші... Страждань наших мало. Ой, послав Катюга ж нас, та й до фітнес-зали. Одягли ми шаровари. Та й пішли до зали. Ой, як одягли ж ми шаровари, та як зайшли до зали. Гей, гоп! Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали. А ми собі штангу в руки, з нею присідаємо. Бо з базарю й не такі ми торби тягаєм. Потім бігали у лісі. Півночі не спали. Як вампіри комарі по кущах кусали. Та краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали. Зранку парились у бані. Добряче упріли. Зважились. Вага і на грам не змінилась. Лиш їсти схотіли. Цілий тиждень ми тримались. І кульбабу їли. Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло. Тож нащо нам такі страждання, ми собі сказали. Все ж залишилось при нас. Тільки зліші стали. Та як відкрили холодильник. На коліна впали. Прийми, Боже, за дієту. Тихенько сказали. З'їли все, що там було. Випили й олію. Навіть віска з кішки мурки із пакета з'їли. І їли борщ із шоколадом. Пили сирі яйця. З'їли такий шматок сала і півбутля смальцю. Наїлися. Наїлися ми з кумою і повеселіли. Воно ж і душа радіє, якщо сите тіло. А ми ж робимо, то й маємо. Маємо, то їмо. А їмо, то й на людей схожі. Тож і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала. Щоб фігури красота вас не покидала. Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі. Будьте ситі і щасливі. Будьте здоровенькі.